П'ятниця. Робочий день закінчено. Потрібно повертатись додому. Це всього-навсього 50-80 кілометрів, в залежності як добиратись. Мій офіс у Раннерсі, а дім у Сількіборгу. Зазвичай я їду автомобілем. Це займає близько 50 хвилин. Пробував і велосипедом. Тоді виходить близько 2 годин. Громадським транспортом понад 2,5 години. А якщо пройти цей шлях пішки і перетворити звичайну дорогу з роботи додому на пригоду? Ця ідея вже давненько кружляла в моїх думках. Я хотів по можливості не використовувати асфальтових доріг і пройти через красиві місця між Раннерс та Сількіборг із ночівлею у наметі. В результаті було сплановано 2 варіанти – коротший – 55 кілометрів та довший – 75. Мій вибір випав на довший варіант, і цей довший варіант був відомим маршрутом у Данії вздовж річки Гудена Трекстієн. Останнє приготування. Поміняли ми форму одягу. Наплічник готовий. Ми вискакуємо через пару хвилин. Маршрут починається просто в центрі Раннерса. Тож спершу треба туди дістатися. Я поділив шлях на 10 відрізків. І зараз вирушаю на перший із них. Початок мого треку розташований біля електростанції, яка належить моїй фірмі Вердо. Це фактично фініш офіційного маршруту Трекстієн. Тож я проходитиму його у зворотному напрямку – від фінішу до старту. Проходжу біля натурцентру. І відкритий можна зайти. Я там був вже. І попереду мене оглядова вежа. Зараз я перетинаю автобан. Цим маршрутом я їжджу щодня на роботу, але сьогодні йду під ним пішки вперше. Стежка проходить по дамбі. З обох боків – вода. Це ідеальне середовище для птахів, і їх тут справді багато. Ось один із них – сіра чапля. Рибак, як я кажу. Зазвичай ці птахи лякливі, але ця ніби сама просить сфотографувати її. І мені це вдається. Я підходжу до місця, де річка Нореа впадає в Гудену. Саме з цієї річки у 16 столітті через канал постачали воду в місто Раннерс. Залишки старого каналу можна побачити неподалік, але сьогодні це не входить у мої плани. Перший етап на цьому мості завершено. Пройдено 5,5 кілометрів за 1 годину. Цьому етапу я б дав назву «швидкісний», бо середня швидкість склала 5,5 км на годину. Я перетнув річку Нореа
І таке враження, що в мене життя весело закінчилося, я йду в болото. Маркіровка йде внизу. Почався другий етап. У нього є одна цікава особливість. На відміну від усіх інших етапів, цю частину я ніколи не проходив. Переді мною повна таємниця. З інформації інших мандрівників я знаю, що тут багато болота, і я до цього був готовий. Я виходжу на маршрут, коли так званий індекс посухи дорівнює 9 із 10. Це означає, що в Данії довго не було дощів, і всі болота мали б висохнути. В цьому моя перевага. Тож побачимо, чи вдасться мені пройти через болота, і що цікавого я зустріну на цьому етапі. Пірнув. Попри річку ростуть молоді тополі. Я пригадую, як я в дитинстві залазив на 30-метрові. Бачу якусь лавочку чи щось. Ой, яка класна лавочка. Перекус робити рано. Треба йти. Тут попри річку зроблено багато таких причалів, де можна на човні підплисти якусь тут, наприклад. Поки що на доріжці кропиви небагато, а якщо буде більше, то я не засну. Ноги то в мене полі. Класно, що поробили мостики дерев'яні, тому що там далі жодних мостиків не буде. Я то знаю. Стежка постійно йде попри річку. Це неспроста. Про це я розповім згодом. Багато птахів. На протилежному боці річки плаває парочка лебедів. Ділянка траси, яка вже позаду, виявилась сухою. Мені повезло, мої ноги поки сухі. Підходимо до першого шельтерного місця. Таких шельтерів у Данії тисячі. І, як правило, вони безкоштовні. Тут діє простий принцип. Хто перший прийшов, той займає шельтер і ночує. Приблизно в такому ж місці, згідно з моїм попереднім планом, у мене і буде ночівля. Але це вже через кілька десятків кілометрів хайку. Цей класний. І черешня росте он. Перед цим походом я думав, чи потрібно мені брати трекінгові палиці. Але тепер бачу, що навіть після останніх 5 кілометрів вони дуже добре допомагають. Додатково я працюю руками і менше навантаження на коліна. На протилежній стороні річки відпочивають корова і багато там.
мене історична подія. На 13-му кілометрі я вийшов на асфальт. Перший раз. І це, я сподіваюся, це буде коротка ділянка. Тут я на велику їду. І вон той кадр зранку люблю робити з ним. На цьому асфальт завершився. І ось стежка пішла далі річкою. Іду майже 3 години. Пройшов 15 кілометрів. Фактично перше болото. Але це ще не болото. Підходжу до містечка Ланго. Переді мною історичний міст. Перший залізобетонний міст у Данії, побудований у 1905 році. Піднімаюсь на нього і милуюсь краєвидами. Настав час розповісти, чому стежка називається трек Стієн. Трек означає тягнути, а Стієн – стежка. У 18 столітті річка Гудена використовувалася як транспортний засіб. Вниз по течії сплавлялись товари, а порожні баржі назад проти течії тягнули кіньми. Саме цією дорогою ходили люди, які вели коней уздовж берега і повертали порожні судна проти течії назад. У 2016 році біля пристані у містечку Ланго встановили пам'ятник цим людям. Відразу за пристанню починається типовий данський дубовий ліс. Це 200-річний ліс, у якому старі дуби з товстими покрученими стовбурами створюють неповторну атмосферу. Старий дубовий ліс є унікальним прикладом прадавнього дубового лісу в Данії, що зберіг свою природну красу і спокій до наших днів. Зараз ми підходимо до велетня дуба, найкрасивішого. Пройдено 16 кілометрів. Час робити привал. Я очікував, що доведеться йти через болото, але етап виявився сухим, красивим і відносно швидким. Цю ділянку я проходив уперше, тому етап отримує назву «Загадковий». Вирушаю на наступний етап – 9 кілометрів до селища Ульструб. Цю ділянку ми намагались пройти взимку, але через серйозні пригоди довелося скористатись обхідним маршрутом. Сьогодні я пройду цей етап уздовж річки, як книжка пише, і готовий до нових пригод. Обіцяю, буде цікаво. Переді мною історична пам'ятка – залізничний міст через річку Гудена. Міст був збудований у 1864 році. Конструкція з металу була на той час технічним новаторством. Нам треба перейти через міст. Потім ми будемо йти по протилежній стороні річки. Міст перетинає річку Гудена і значно полегшав перевезення товарів і пасажирів між східною та західною частинами країни. Залізничний рух по мосту
припинився у 1952 році, коли поруч побудували новий міст. Після цього стару конструкцію зберегли як історичну пам'ятку, і сьогодні її використовують лише для пішоходів і велосипедистів. А це новий залізничний міст. А ось там старенький. Йду далі попри річку, де теж, як правило, болото. Але зараз відносно сухо. Через 2 кілометри має початись ділянка, яку мені не вдалося пройти. Але в мене попереду найпротивніша ділянка, де я вже йшов один раз її зимою. Провалився вон так, був весь мокрий. Це було 4 роки тому, у січні місяці. Морозець мінус 4 градуси. Я тоді думав, що мороз скоє землю і болота, і ми зможемо спокійно пройти весь заболочений маршрут. Але реальність виявилася іншою. Уже через 2 кілометри ми повністю намочили ноги. Далі ще гірше. Приблизно посередині маршруту я перетинав черговий канал. Лід не витримав, і я провалився по груди у крижану воду. Провалився ось так. Оце все мокре. Оце все в болоті. Тут все теж мокре. Був струмок посередині, а лід був затонкий. У той момент стало абсолютно зрозуміло. Продовжувати рух не має жодного сенсу. Єдине правильне рішення – якомога швидше дістатись до залізничної станції, а звідти повернутися до автомобіля. Так ми і зробили. Тоді ж я і вирішив, цю ділянку я більше ніколи не проходитиму. Але час минає. Сьогодні я пройду цю ділянку. Неважливо, відкрита вона чи закрита. Я готовий до чергових пригод. І ця ділянка починається ось за тим мостом. Виходжу на міст, і за мостом починається та чорна ділянка. Відразу за мостом почалися невеликі заболочені ділянки. Але далі я побачив, що попереду ведуться роботи з покращення доріжки. Було насипано стабільний ґрунт, проте канави все одно доводилось перестрибувати. Під час одного з таких перестрибувань сталася ключова подія. Я зламав нову трекінгову палицю. Попереду ще 60 кілометрів шляху, і без однієї палиці йти далі буде складно. Зараз буде безплатна реклама. Не купляйте палки Турстон. Краще купіть Black Diamond. Мені Black Diamond 8 років служили. Турстон за 5-м разом. То пік відламався, то палка поламалася. Не знаю. Треба купляти в перевірених виробників. А ми йдемо по відновленій доріжці. Роботи з облаштування доріжки тривають повним ходом, і це значно полегшує мій перехід. Але доріжка готова ще не всюди, і я впираюсь в болото. На такий випадок у мене заготовлений план «Б». Я несу із собою крокси. Кросівки кладу у рюкзак, а взуваю крокси, щоб чвакати ними по багнюці
і безпечно пройти цю болотисту ділянку. Тут в цих болотах я і провалився кілька років тому, отак, зимою. А тепер вони от автобан будують. Молодці. Нарешті буде нормальна стежка. Від Сількіборга до Рандерса. Ну то використають трошки їхньої дороги. Я думаю, що вони до осені її відкриють. Помили ноги, передягнулися в кросовки і тепер вже як біла людина йдемо в Ульструб. О, як завжди, коли залишаю стежку, читаю, що вона закрита. Вони працюють. Окей, молодці. Посеред мене місток для пішоходів, для села Ульструб. Молодці. Маленький порт заплив з річки і тримає тут свої човни. Ми зараз йдемо в сторону кемпінга, може води наберемо. Ульструб. Ульструб міст. Біля шельтерів був туалет. В туалеті була водичка, я пів-літра зразу випив, а пів набрав. Я думаю, що там, де я буду ночувати, вода є. До ночівлі мені залишилось близько 8 кілометрів. Цей етап відносно нескладний. Тут облаштовано багато пішохідних містків. І наскільки я пригадую, є лише 1-2 заболочені ділянки. Ще на етапі планування цього походу в мене була ідея пройти в перший день якомога далі, близько 40 кілометрів, і заночувати десь за Пєрінгбро. Але зараз я вже добряче втомився і бачу, що це нереально. Зроби паузу. З'їж твікс. Твікс я з'їм. Паузу робити не буду.
Хочу швидше дійти до місця, де буде намет стояти. На стадії планування амбіції завжди молодші за мене. Їм здається, що мені 33, і я можу йти без зупину, але тіло знає правду. Воно вдвічі старше. Саме тому, після 8 кілометрів, я зупиняюсь на нічліг і далі вже нікуди не йду. Ой, я підходжу до кемпінга. Бачу глемпінг палаточки. Світить сонечко, стежка чудова, а попереду табличка. Це насторожуючий знак. Так воно і є. За тим ліском почнеться чергова весела чваканина по болоту. О, розпочнеться цирк. Як правило, води не п'ю. Багато. Але щось втомився. Сонце дико світить в очі. Нічого не видно попереду. Я йду майже паралельно до лебедів. Їх штук 5, напевно. Я не бачив. І ми йдемо в тому самому напрямку. Розвернулись. Полетіли. Щойно за дерева зайшло сонце, і я вже став нарешті щось бачити. О, знову сонце. О. Я вже, чесно кажучи, втомився. Що каже годинник? Майже 31 кілометр. І чергова партія лебедів. Ось там.
Я думаю, що це міст. Ось там світиться. Далеко світиться. Переді мною феномен. Подвійні ворота. В Данії бачив вперше. Одна брама. Друга брама. Цікаво, чи в Австрії є такі по дві пари воріт. Тепер я чітко бачу, те, що світиться поблизу, це не міст, це просто якась пристань, а міст ось там в далечині. Візуально до моста метрів 800, тобто 10 хвилин ходьби. Переходимо через міст і там дивимося, які умови. Чи є вода? Навіть якщо нема води, в мене є 250 грам. На вечір вистачить, точніше на ніч. Тут, напевно, холодно. Пити воду. А ось там власник худоби п'є каву зранку. І почесний обхід. Пружину поставили. – 32,5 кілометра, 7 годин 20 хвилин. Переді мною місце ночівлі. Як я й передбачав, воно виявилося зайнятими рибалками, які привезли із собою гриль і ящик пива. А мені потрібно виспатись. Я набираю воду і ставлю намет на іншому місці, де й ночую. Ніч пройшла швидко. Я прокидаюсь напрочуд рано, але відчуваю, що виспався, і організм трохи відновився. Вчора перед сном їсти зовсім не хотілося. Це ознака перевтоми. Впихнув у себе маленьку рибну консерву і запив водою, і заснув. А зараз треба готувати сніданок. У цей похід я не брав кухню, тим самим зменшив вагу наплічника. Мої перекуси – легка їжа, яку не потрібно готувати. І зараз я їстиму вівсянку із сухофруктами та горіхами, заливши її на кілька хвилин холодною водою. Із сніданком я справився за годину і виходжу на маршрут. Далі траса мені відома, і у мене не буде несподіванок, але буде багато красивих місць. Ночував я в районі цієї красивої гарної поляни. І тепер йду на зрізку на міст на шосе на Берінбро. Природа прокидається. Це цвіте, пахне. На рахунок пахне.
У мене вже було багато відеокамер. Але наступну камеру я, напевно, буду таку купляти, щоб ще й запахи знімала. Красота. Від сьогоднішнього місця ночівлі до фінішу 42 кілометри. Їжі у мене ще з собою на 1,5 доби. Тобто мій план передбачає ще одну ночівлю. Але я знову почну про амбіції 33-річного юнака у лапках. Наш особистий рекорд по дальності складає 38 кілометрів. Це було 15 років назад на Мальорці. І тоді ми були мертвими на фініші. Пригадую, як перед останнім підйомом купили в магазині по літрі кефіру, бо вже не було сили йти на останню гірку. Цікаво, чи зможу сьогодні пройти 42 кілометри за один день? Я знову на річці Гудина. А зараз йду в сторону Берінгбро. Ось там за мостиком є мост. І доріжка йде туди. Сьогодні класна погода. Народ буде плавати на каяках. Я бачу, машина привезла каяки. Я на кено не пливу. У мене хайк. Зараз я маю пройти досить своєрідну ділянку. 4,5 кілометри, яка тягнеться вздовж річки Гудина. Тут немає жодних кладок і підсипаних доріжок. Вузька стежка вздовж берега річки, що заросла травою. Трек Стієн проходить по приватних ділянках. І деколи власники стежки роблять отаку перепашку. Попереду я вже бачу лінії електропередач. Це означає, що ми доходимо до танги електростанції. Я йду годину з місця останньої ночівлі. У мене був чорний план. Дійти до танги електростанції і заночувати. І навіть для цієї мети я й взяв X-Dome палаточку. Тому що вона зеленого кольору невидима. І ось тут десь тут в кущах мій план був переночувати. Єдине, чого я не пішов, то вчора відкрився мисливський сезон. І в мене бажання в невідомому місці ставити намет не було. Як красиво цвіте глід. А восени це були червоні ягоди. Такі, без смаку. Тут же безпосередньо перед електростанцією, тут доріжка в траві. Тут два будиночка є. Приват-табличка. І будинки дивляться на Гудину. Ну це класика. Платформа з моторчиком. Два столика. Є доріжка. Поставили табличку приват, там якась хата.
так думаю, що вон там за тими кущами я міг спокійно поставити намет. А тут ось ця приватна хата красива. Ось там видно місце, де каяки спускають на воду. Зараз мені потрібно перейти ось цю заплаву. Тут наклали каменчиків. По каменям переходжу на територію електростанції, і тут мій черговий етап завершується. Оскільки на ньому було багато трави, то я назву його трав'яним. Ось там витікає водичка. Це спеціально зробили, щоб риба могла проходити далі. Тому що дамба перешкоджає йти. Позаду мене електростанція. Офіційний маршрут йде ось туди, потім повертається ось туди. Я підріжу. По травичці я зараз вийду на дамбу, яка утворює найбільше штучне озеро в Данії. Сама електростанція була збудована у 1920 році і функціонує дотепер. Ефективність її невисока. Вона забезпечує електроенергію близько 3000 домівок. Це єдиний крутий набір на всій трасі. Якісь прапорці поставили. Я на дамбі. Тангісе! Ми пройшли приблизно 8 кілометрів, годину 40. Швидкість трішки впала. А далі траса піде ось туди. Справа від мене велика заплава. І зараз йду по ґрунтовці. Чесно кажучи, що думав, що буду йти швидше, але не виходить. А ось ця заплава, красиве місце. Лавочка, можна посидіти, але в мене часу немає. Я ось так іду з однією палкою. В мене виникла ідея, візьму тейп, спробую, і це з двома палками. Зараз по цій дорозі, фактично аж до дороги на Анж. Від Тангеверкет до дороги на Анж це 100% найцікавіша ділянка трек Сівін. Ми бачимо тільки ліс з двох сторін, паркани, більше нічого. Хоч дистанція не зовсім цікава, проте це ідеальне місце для пробіжок. На ній йдуть вітри, а тут ліс з двох сторін. Жодного вітру. Поки я йду по цій нецікавій дорозі, кілька слів про те, що я не брав цього разу кухню. Це економія 500 грам. У мене холодний сніданок і всі холодні перекуси. Я розповім один нюанс. Коли я вчора прийшов і вже поставив намет, вже було темно.
Перша думка була, мені треба поїсти. Але я зауважив, що я не хочу їсти. Я з'їв лише баночку рибних консерв туна, трішки хліба і все. Мене морозило. І я швиденько заліз в спальник, накрився пуховкою. І десь через півгодини, напевно, я нарешті відігрівся. Але цей мороз це був від втоми, не від холоду. Організм був виснажений. Ось так. Дійшов до ділянок самокузів. Скоро буде знову. П'ять хвилин перерви. Класичні корні, які ми використовуємо на перекусах. Там типу шоколад з муслями там. Нормально. Після короткої паузи я залишаю цей нудний відрізок позаду. Починаю новий етап, який зовсім не такий, що було раніше, і виділяється з усіх попередніх. Щойно я перетнув шосе і зайшов у ліс черговий, який називається Ормструб Готс. Що я можу сказати про цей ліс? Цей ліс набагато цікавіший, ніж той був, що попередній. Там була ґрунтовка і більше нічого. Тут це єдина хата. Далі буде досить цікавий ліс. Нас поведуть біля озера. І під кінець там буде розвилочка на Гойстене, на старе поховання у вигляді корабля. Там зробили класний монумент. Коли я підійду до того місця, я покажу, де воно є. А поки що вперед, наступний етап. Тут принаймні якісь струмки вон течуть. Травень місяць – це коли цвітуть рододендрони. Ось там позаду мене були ці красиві квіти. Це я якраз про те розповідав. Вон ґрунтовка пішла наліво, а тут більш-менш нормальна доріжка. У красивому грабовому лісі. Навіть джерело починається. Ось ми маємо поворот. Це те, що я казав. Велика дорога пішла прямо, ми йдемо по маленькій стежці. На велосипедах тут їхати не можна. Отакі стежки я люблю. З правої сторони Тангесю, а з лівої берізки виросли.
Щойно була зайчиха. Заклопотана така. Я стою біля неї, знімаю її, а вона зовсім не реагує. Так думаю, що немає малих. Я покажу болото, а тут я покажу, що все. Приїхали греки, привезли цитрини. Треба паличку складати назад. На своє життя вже віджила. Привіт, Дурсун. Все. Пригода з трекінговою палицею завершена. Паличка зігнута пополам і їде в рюкзаку додому. Я вже знову йду помаліше. З однією палкою йти складніше, ніж двома. І милуюсь лебедями. Щойно позаду мене була заплава. І зараз ми маємо спуститися на наступну лощовинку і перетнути річку Боре. Борео. По-моєму, це вона вже є. Це цілком зроблений новий міст. Я пам'ятаю, коли ми останній раз тут ходили, років 7-8 тому назад. Там був старенький мостик. А зараз зробили шикарний мостище. Який цікавий дуб. Пеньок висохший, одна гіляка залишилася. І пустила листочки. Життя продовжується. Будина тут звузилась. Тут, напевно, найвужча ділянка річки. Наступний цікавий об'єкт буде старе поховання. Гойстине. Зліва від мене Гойстине. Старовинне поховання у вигляді корабля. Повне відео. Я скину посилання от сюди. Стародавні вікінги ховали своїх титулованих вождів разом з їжею, з всіма прибамбасами в великій могилі. І ця могила у вигляді такого корабля. І обкладали її каменем. Але з часом ті камені були вивезені звідси, з них, напевно, там щось побудували. І те, що ми тут бачимо, це все привезене і поставлено штучно тут. Ось така історія. Гойстине. Тепер ми тут маємо лише один вихід звітом.
Раніше можна було пройти на ту сторону. Але власник вирішив закрити там де вихід. Тому що кількість відвідувачів завелика. Я ще ходив через там той вихід. Ось цей камінь найбільший. Я вже бачу дорогу Конгенсбро. Ось вона там. По цій дорозі я на роботу їжджу. Найцікавіший етап завершився. На цьому етапі я мав красивий ліс, струмочки, заплаву річки, довгі містки і величне історичне місце давніх вікінгів. Я на кемпінгу Конгенсбро. Можна зробити привал тут. Але мені треба буде перейти через міст. Гляну, чи можу зробити привал біля кров. Щойно я зробив велику помилку. Я не поповнив запаси води. Це пізніше відіб'ється на моєму хайку. Це було популярне місце. Весілля, всякі там конфірмації. Чітко написано. Зайнято. Йдемо шукати інше місце. Пиво побити мені не вдалося. Йдемо шукати місце і їсти свій бутерброд. Який мені ще зробити. До Сількіборга 21 кілометр. Перерва година. Я майже обкуру. Свій бутерброд, м'ясо, сирок. Замість пива водичка. – 21 кілометр до фінішу. Кро було зачинене, і води я не набрав. У кранах теж води не було. У пляшці в мене залишилось 100 грам води. Прощавай, закрити Кро. Мені ще залишилось 21 кілометр. Це не менше 5 годин. Розпочався сезон кіно. Погода класна. Народ пливе. Зупиняється, робить перекуси, як там ті мужики. Попереду бачу чорний стовп. Це єдиний такий стовп, що зберігся на Терекстієн. Стовп допомагав спрямовувати тяглових коней, аби канат не чіплявся за дерева та чагарники. Найшвидший спосіб добратися проти течії Сількіборг на моторному човні. Не треба піляти. Бачу міст. Це був не міст. Це було звичайне місце для відпочинку на березі річки. Води тут теж не було. Остання надія, що я знайду воду біля мосту на паркінгу.
Але тут її теж не було. Наступна вода 100% буде вже аж на кемпінгу. Я вже ледве пересуваю ноги. На самій зоні відпочинку води не було. Проходжу далі і біля туалету знаходжу питну воду. Напиваюсь досхочу, набираю пляшку, сідаю на відпочинок. Зараз треба прийняти рішення, що ж робити далі. У мене почуття втоми. Це означає, як я тільки зупиняюсь, я починаю мерзнути. В принципі, треба було залишатись тут на ночівлю, відпочити, повечеряти і завтра спокійно дійти до фінішу. Але до фінішу залишилось всього 10 кілометрів. І я пішов далі. Цей народ далі плисти не буде. Витягує кену, йде на кемпінг і буде ночувати. Ота бригада поплила далі. Ми продовжуємо. Трекстін. Нам вже мені в печінках сидить. Але мені ще кілометрів 10. Я так думаю. Завжди, коли думаєш 10, йдеш 15. На останньому етапі я йшов без води. Це була помилка. Мені лінь було йти назад 600 метрів, набирати води. Я думав, що я наберу десь біля Кро, але там весілля. А відразу за озером почалась найкрасивіша ділянка траси. Тут, біля річки через болото, зроблено 1,5-кілометрову пішохідну доріжку. Я зараз доходжу до Бережан-Бро, на мості повертаю направо, прощаюсь з Трекстін. Направо мені просто ближче додому. І сьогодні вистачить. Останні 5 кілометрів були найважчими. Я йшов із швидкістю 3 км на годину. Але я пройшов цих рекордних 42 кілометри за один день. Трекстін пройдена. І тепер, коли мене запитають, а скільки ж часу я добираюсь на роботу, то я маю підтверджену відповідь. Якщо пішки по Трекстін, то 18 годин.